Це Троковицький приниче колишній у Чернігівському відділі освіти кожного водія шкільного автобуса знають поіменно. Це справжній дружній колектив, де один за всіх і всі за одного. Це дуже надійні, відповідальні люди, від них дуже багато залежить. На сьогоднішній день вони підвозять 871 учня та 325 вчителів, які доїжджають на навчання та роботу до загальноосвітніх навчальних закладів, до шкільних навчальних закладів Черняхівського району. Ми маємо 12 автобусів і, ясно, від цих людей залежить, як буде проходити навчально-виховний процес. Водіям доводиться довозити дітей та вчителів іноді з 9 населених пунктів, і необхідно це зробити вчасно. Деякі з них мають і вищу освіту, працювали педагогами. Я за фахом теж вчитель російської мови та літератури, закінчив інститут, працював теж в середній школі, зараз гімназії, працював в районі теж. От вже 2 роки працюю в Черняхові вже водієм. Як себе відчуваєте на цьому робочому місці? Ви знаєте, робота, скажімо так, водія тяжка, але, скажімо так, корисна для дітей, і мені подобається працювати в цьому колективі. Більшість водіїв все життя за кермом. Працювали в різних галузях, але вважають, що возити освітян – це найбільш почесно. Працював і на маршрутках, працював і на дальньобої. Чорнобиль пройшов 6 місяців, відбехав в Чорнобилі ліквідатором. Ну, а ще служу дітей. Дітей возити дуже складно. Ще колись при Союзі я возив на 53-му, по Грязюці такої, було й помню, лавки. Годів 2 я відвозив, 2,5, поки не отримали прогрес автобус. Так що я з дітьми зв'язаний дуже давно, звісно. Працівники Чернігівського відділу освіти відзначили усіх водіїв, подарували їм квіти і знайшли можливість разом з профспілкою надати і матеріальну допомогу. Від водіїв шкільних автобусів дуже багато залежить і весь навчальний процес. Наскільки діти вчасно будуть підвезені, наскільки вони будуть згуртовані зранку водієм, тому що водій виконує з ними ще й роль вихователя. Від того залежить їхній настрій на цілий день. Це дуже надійні люди, які нехтують часто своїм особистим часом для того, щоб відремонтувати свій бойовий корабель. До Дня медичної сестри освітяни відзначали медичних працівників навчальних закладів, які проявили себе ще й у спортивних змаганнях, а серед водіїв також є справжні таланти. 2 кольори мої, 2 кольори, червоне – то любов, а чорне – то журба.